Одного терориста вбили в Харкові під час затримання злочинного угруповання. Операцію СБУ проводила вночі. Під час втечі один із диверсантів відстрілювався та кидав гранати. Його ліквідували, ще двох затримали. В ході операції поранено одного спецпризначенця. Така спецоперація була проведена у Харкові, вона мала декілька етапів. Вона була успішною. В результаті цієї спецоперації знешкоджено групу терористів. Один із співробітників Альфи отримав поранення, але його життю нічого не загрожує. Ми дуже уважно моніторимо ситуацію на суміжних із зоною антитерористичної операції в територіях